Найбільше обстрілів минулої доби було поблизу Маріуполя. За інформацією речника сектору, бойовики атакували Талаківку та Комінтернове, стріляли по житлових будинках. Військовики кажуть, у нападах планували звинуватити українських бійців. Біля Маріуполя впродовж години противник випустив близько 200 мін та снарядів. Щільність цих обстрілів була настільки велика, що мешканці Маріуполя їх порівняли з обстрілами з градами. Селище Комінтернове, де були влучання по житлових будинках, два з яких спалахнули. Місцеві мешканці звернулися одразу до спостережної місії ООН.